Ну що ж, друзі, ви просили, я зробила неймовірно красиві, пухнасті ангельські крила, якими ви можете доповнити будь-який свій виступ. Ви можете виготовити самостійно, використовуючи мінімальну кількість матеріалів. Для каркасу на дві пари крил я взяла по 1,5 метра такого твердого дроту, вигнула ось таку форму крил, ви можете зробити іншу. Не було світлої ізоленти, тому вже як є, так є. На дві пари крил мені знадобилося 12 метрів ось такого пінного поліетилену, це якщо що підклад. Така під ламінат, щоб ви мене потім не запитували. Як бачите, я склала смужку в кілька ярусів і вирізаю форму пір'я. Далі я роблю ось такі надрізи ножицями. Ви можете це робити канцелярським ножем, якщо вам так зручніше буде. Мені зручніше працювати з ножицями, тому я вирізала саме ними. Далі ми беремо наші крила, заздалегідь вже обклеєні пінною оцією підкладкою. Обов'язково вклеїмо резиночки такі, щоб ми могли вдягати на руки. І далі починаємо наклеювати пір'я. Рінки знизу вверх, поки не заповнимо поверхню зовнішньої та внутрішньої сторони крил. І виходить ось така краса, на яку мені пішло на дві пари крил, приблизно 200 гривень. Не забудьте підписатись на мене, зберегти відео та поділитись з другом.